Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом. В одному чарівному лісі, де дерева росли такими величезними, що їх верхівки торкалися хмар, жив маленький дух вітру на ім'я Зефір. Він був легким і майже невидимим, але володів неймовірною силою, міг розганяти шторм, втішати дощ або навіть створювати чудесні весняні бризи. Але попри всі свої здібності, Зефір був надзвичайно допитливим і завжди мріяв дізнатися більше про великий світ, що знаходився за межами його рідного лісу. Одного разу, гуляючи серед високих дерев, він почув тихий голос, який закликав його до себе. «Зефір, ти хочеш дізнатися, що стоїть за твоїми силами?» Звернувся до нього голос із глибини лісу. Зефір летів за звуком і незабаром опинився перед величезним деревом, яке виглядало так, ніби воно було самим серцем лісу. Це було древнє дерево, яке мудрі жителі лісу вважали священним. Його кора була покрита золотими лініями, а в його коренях ховалася ціла мережа таємниць. «Я знаю, що ти шукаєш, Зефір», – сказав голос, що лунав з-під кори. «Ти хочеш дізнатися, чому ти такий особливий? Чому ти хочеш змінювати природу і погоду і танцювати з вітром?» Зефір підлетів ближче і відчув, як його серце б'ється швидше. Древнє дерево відкрило перед ним таємницю. «Ти є одним із 5 елементів природи. Твоя сила виходить не просто з вітру, а з єдності з усім навколишнім світом, з землею, водою, вогнем і небом. Ти те, що з'єднує їх разом. Але для того, щоб зрозуміти свою справжню силу, тобі потрібно пройти через ліс мудрих дерев». Зефір, здивований, погодився і вирушив у подорож. Ліс мудрих дерев був незвичайним лісом. Він був живим, і кожне дерево в ньому мало свій характер і мудрість. У цьому лісі дерева не просто стояли, вони могли говорити і передавати знання. Першим він зустрів старе дерево води, яке з його гілок виглядало, ніби його коріння прямо з'єднувалося з річкою. «Ти маєш слухати шум води», – сказало дерево, «і якщо ти хочеш зрозуміти, як твій вітер може змінювати світ, ти повинен зрозуміти, як вода знаходить свій шлях навіть через камінь». Зефір закрив очі і, спостерігаючи за потоком води, він відчув, як вода спокійно, але рішуче проходить перешкоди. Він відчув, як її сила допомагає змінювати ландшафт і навколишній світ. Далі його шлях вів до дерева вогню. Воно було гаряче, червоне і сяяло від тепла, немов сонце, що не заходить. Вогонь може давати життя, але він також може і спалювати. Мовило дерево. «Ти можеш створювати теплі вітри, але ти повинен навчатися контролювати цю силу, бо без розуміння, де повинна бути поміркованість, твоя сила стане твоїм ворогом». Зефір почув у словах дерева правду. Він зрозумів, що кожна сила має свої межі, і лише та сила, яку використовують із обережністю, може творити дива. Нарешті Зефір досяг дерева землі, яке було схоже на могутні скелі, що виблискували під променями сонця. «Земля тримає все», – сказало дерево. «Вона дає початок і дає відпочинок. Твоя сила, Зефір, може піднімати і розсіювати вітри, але ти повинен пам'ятати, що земля зберігає рівновагу. Ти можеш рухати повітря, але пам'ятай, що для росту потребуєш коренів». Зефір зрозумів, його сила не була окремою від інших елементів. Він був частиною всього світу, і кожен елемент мав свою роль. Після довгої подорожі Зефір повернувся до древнього дерева, де йому розповіли, що він тепер став справжнім майстром вітру. Він зрозумів, що його сила не тільки змінює погоду, вона з'єднує різні елементи, допомагає природі існувати в гармонії. З того часу Зефір став опікуном лісу, допомагаючи зберегти баланс між вітром, водою, вогнем і землею. Він знайшов своє місце у світі, і хоч його сила була величезною, він завжди пам'ятав слова дерева землі.
Тільки через гармонію можна створити справжнє чудо. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.